Орденом «За мужність» та орденом Богдана Хмельницького відзначили в Одесі двох бійців 28-ї механізованої бригади. Олександр Федосєв та Андрій Скороход влітку 15-го року втратили на фронті кінцівки під час виконання бойового завдання на Донеччині. Хлопці були одними з перших, хто став на захист України від окупантів. Страшні поранення їх не зламали, обидвоє змогли повернутися до життя. Андрій навіть знявся в кінострічці про війну на Сході. Під час церемонії вшанування воїни дуже скромно відреагували на таку високу оцінку їхньої мужності. Я, чесно говоря, хотів би, щоб досталось посмертно ребятам, які там погибли, які зараз забиті. И о них никто даже не вспоминает. Когда война закончится, и все-таки ребят находили их награды, потому что люди пошли и вот безвозмездно, то есть они не за деньги пошли, не за какие-то там материальные средства, то есть люди пошли по своим как бы духовным взглядам, убеждениям защищать свою родину.